Доброго дня, шановні читачі фіртки. Підводимо підсумки тижня. Він був дуже тривожний, і, звичайно, що головна подія цього тижня – це обстріли під Авдіївкою, під Мар'їнкою. Наші знову мертві хлопці, поранені хлопці, лікарня імені Мечникова в Дніпропетровську, яка повниться нашими пораненими солдатами. І це дійсно турбує, не тільки турбує, це болить. Але про Авдіївку ми поговоримо згодом. Спочатку давайте поговоримо, що інше відбулося в світі. От, скажімо, тиждень почався з того, що Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки почав підписувати всі ті документи, які він і казав буде підписувати. Він казав, почне будувати стіну, він почав будувати стіну. Він казав, що він буде, скажімо, подзвонить Путіну, він подзвонив, поговорив з Путіном. Він все, що казав, починає робити. Це наші депутати, рівняйтеся, коли ви вважаєте, що деякі речі не можна вчинити. Добрі ті речі чи погані, то інша справа. Тому річ в тому, що людина свою програму робить повністю копійка до копійки. Далі. Крім того, на цьому тижні почалася блокада так званого ОРДЛО, так? Коли і партія «Самопоміч», і добровольці, і волонтери вирішили нарешті припинити цю ганебну торгівлю з окупованими територіями. І вона була успішною на певний час, правда, дуже багато людей її засуджують. Ми також про це потім поговоримо. Кажуть, що потік контрабанди такий великий, що неможливо його спинити. Ну, не знаю, дуже багато вуліді людей кажуть, що це не контрабанда, що це типовий торгівельний обмін. Ну, бачите, значить, ми вже визнали їх як не воюючі сторони, а як торгівельні партнери наші. Так, ті так звані ЛНР і ДНР. Значить, так воно має бути, я не знаю. Це все виглядає дивно. Особливо дивно виглядає, коли наш прем'єр-міністр Гройсман сказав, після перебуваючи вже скільки при владі, вже понад року, правда, набагато довше, що альтернативи тому антрациту з окупованих територій немає. Ну, який ж ти тоді управлінець державою? Прошу, пане, як ти за стільки часу не міг знайти нормального антрациту в світі? Хай буде, це би коштувало більше, хоча я собі сумніваюся, що можливо вже коштувати щось більше. Можливо, це якісь інші схеми, я не знаю. Але неможливо закінчити війну перемогою, торгуючи з державою, яка на тебе напала, і з її маріонетками. Це однозначно. Неможливо щось пояснювати людям, що без того і того ми не переживемо. Я пам'ятаю, подібне говорилося партією регіонів на початку 2014 року, коли це все починалося. А потім це все стишилося. Ці розмови про цей антрацит. Тепер вони знову починаються, що у нас альтернативи нема. Альтернатива в народу є завжди. І про це потрібно знати. Ось, що ще потрібно згадати за цей тиждень. Ну, скажімо, знову ж таки, згадуємо, членам Кабінету міністрів дали добавки за інтенсивність роботи. Прекрасно, інтенсивність роботи. Наші службовці вже мають за матеріальну допомогу, за на оздоровлення. Вони мають, що там ще вони мають? Вони мають на деякі речі, які допомагають їм там щось відпочивати, ще щось. Тобто дуже багато надбавок. А тепер ще за інтенсивність. Пригадуєте, що було таке за особливу думку, вони мають надбавку. Це правда Нацбанк, а не Кабмін. Тобто надбавок дуже багато. І ці всі надбавки, просто зробіть велику зарплату і не грайтеся в приховану корупцію. От і все. Ось, терор докотився до Тихої Канади, до Квебеку. Так, 6 людей загинуло і декілька поранило. Правда, це терор ніби навпаки, ніби це вірвалося в мечеть, так? Не мусульманин і вбив там мусульман. Але терор, він не є мусульманський терор, він просто є терор, світовий терор, тому що терор породжує терор. І це, звичайно, ця наше 21 століття, як почалося терором, де 3000 людей загинуло в Нью-Йорку, так воно і продовжується. І це ще довго буде над нами. Тим більше, що поряд нас вже величезна держава, в принципі, терорист. Ось, російські збройні сили в Чорному морі обстріляли нас літак. Причому дивіться, що вони зробили ноту протесту, звинувачуючи в цьому Україну. Мене дуже дивує наше Міністерство закордонних справ. Наше Міністерство закордонних справ взагалі нічого не подало. Це ж наш літак обстріляли, а росіяни звинувачують наш літак. Взагалі позиція нашого Міністерства закордонних справ мене дивує з того часу, як його очолив пан Клімкін. Це дійсно якась дивна річ. Тому що ми програємо на зовнішньому фронті. Нам кажуть, що ми виграємо. Ні. Ви бачите, як поволі оця ситуація з Україною і майже ізоляцією в боротьбі з Росією залишається. Наша дипломатія не працює. Взагалі не працює. Вона погано працює. Або так.
Тому що не зробити ноти протесту, так, не сказати, що наш літак обстріляли, а дочекатися того, що росіяни перші це зробили, це може привести до дуже поганих наслідків. Бо всі ми знаємо, хто такі росіяни. Вони перше щупають, пробують на слабинку, а потім роблять дуже і дуже боляче. І оце то, що росіяни поклали ноту за розстріляний ними ж літак, слава Богу, ніхто не загинув, це свідчить про те, що наша дипломатія взагалі пасе задніх, вона нічого не може зробити. Ось, Європарламент, скажімо, підтримав безвіз Грузії. Грузини вже можуть свобідно їхати до Європарламенту. Нам, як завжди, чергову дату будуть переносити, і я все вам це кажу, не спішіть, поки в нас не буде візового режиму з Росією, в нас не буде безвізу з іншими вільними державами. Але все одно головна тема – це Авдіївка. Це те, що відбувається вже тиждень, що не даємо спати. І хотілося б розібратися з цією ситуацією. З цією метою я запросив гості до нас, в нашу скромну студію. Це двох гостей. Це Мстислава Тараса, депутата міської ради, так? Учасника АТО. І Тараса Бугаєнка, учасника АТО також і члена партії КРОП. Дуже дякую, що ви прийшли, хлопці, до нас в студію. Я прошу, щоб ви нам пояснили, як ви вважаєте, як люди, які були там, як ви знаєте, що там відбувається, що зараз відбувається в Авдіївці? Ну, я хочу сказати, я взагалі розмежовую цю ситуацію в таких два аспекти. Перший аспект, він є політичний аспект, розглядаю, в принципі. Другий аспект, це є якраз стратегія, військова стратегія. Тому що почну з політичного аспекту. Як ми знаємо, тепер, як ви щойно розказали, що був дзвінок Трампа до Путіна, і, скажімо так, в тому дзвінку не було жодної такої чіткої позиції, чіткої теми стосовно України і Росії. І тому він десь побачив, що Трамп десь це питання, скажімо так, опустив. І це, скажімо так, в якомусь певному сенсі розпустило руки Путіну. І Путін якраз показує свою силу, показує Україні в першу чергу, тим більше тим якраз країнам Європи, які підтримують Україну. Недаром ми десь бачимо зараз в Авдіївці, що суто удари і обстріли йдуть вночі. Я вам скажу так, з досвіду, вночі воно набагато страшніше, тим більше для мирного населення. Він так старається дестабілізувати таку мирну ситуацію в Україні, дестабілізувати ситуацію України в Європі. Оце десь те, що намагається зробити Путін в плані якраз політики. В плані взагалі військової стратегії, ну, Авдіївка – це є такий хороший стратегічний плацдарм, скажімо так, підходу до Донецька. Це є напрямок до Горлівки, дуже важливий. І третє – це, слід не забувати, що там знаходиться один-єдиний коксохімічний завод. І тому це от, в першу чергу це було добре взяти якраз в Росії цей от, такий плацдарм, як Авдіївка. Але нашим хлопцям вдалося, все ж таки, бо я так само спілкуюся, не здати ті позиції, і вони зараз досить так успішно закріпились на позиціях, щоб не відійти далі. А наші війшли в Комінтерну, наші його тримають чи ні? Бо кажуть, що наші війшли в Комінтерну і його тримають, що наші пішли вперед теж. Ну, ця інформація прозвучала, але точно інформації поки. Ще ніхто навіть, бо ніякого підтвердження, до речі, дійсно ніде немає. Ну, а от скажіть мені, будь ласка, хлопці, таке, що от дивіться, бо я знаю, що моральний дух нашої армії сильний, але нічого так не псує мораль, як окопна війна, і ви це, напевно, знаєте. Розумієте? Так, от що далі? Будемо стояти? Що? Ми, звичайно, що буде далі? Що, як ви думаєте? Скільки це буде тривати, ця ситуація, з окопною цією війною, що на нас стріляють, а ми сидимо? Це все відбувається, ще я вам скажу, так з досвіду, бо я в травні попав якраз на схід. В червні місяці я вже був повноцінний бієць батальйону. І чому от я зараз порівнюю зараз ситуацію і там? Там були більше добровольці, дійсно люди, які хотіли на той час, люди, які були на Майдані, змінити ситуацію, вигнати цього російського окупанта. Ми йшли на бій, ми вибивали їх. Ну, я вам скажу, вибачте, ну, якщо ми очистили, були перший раз зайшли в Мар'їнку, очистили повністю Мар'їнку від тих сепаратистів, то навіть нам жінки приходили, дякували, що навіть ті місцеві мужики, які кажуть, вони, скажімо так, 2-3 місяці не просихали, п'яними були, то ми їх заставляли якраз наводити порядок там. А нам потім приказ, давайте назад. Віловайськ, візьмемо Віловайськ, ситуацію, яка була в Віловайську, це все повторюється, Дебальцево, це все політика і це все от знову повторюється. Для чого? Для того, ви правильно сказали, це якраз вільний простір для контрабанди, це є вільний простір якраз для їхніх відносин. Я взагалі не розумію, як, наприклад, Європа застосовує санкції, а ми з ними ведемо якісь переговори. Наш, наприклад, так само земляк
той Насалик, який зараз міністром. Я взагалі не розумію, як людина може їхати на переговори. Тут він кричить, що він допомагає, захищає людей наших і визволяє їх з полону, а сам їде і домовляється, розумієте, за якісь бізнесові свої інтереси. Тому взагалі це неприпустимо. Я це все пояснюю тільки з політики, але жаль тих хлопців, які дійсно зараз сидять в окопі. Ну і другий аспект, це скажу так, що коли ти наступаєш, коли ти ведеш бій, коли ти в окопах, це зовсім дві різні війни. Тому що ти не знаєш, що тобі на голову прилетить, ти не знаєш, що робити. І ми добровольці, я вам скажу, що прикази не прикази, але бували такі моменти, коли ми знали, що там є хлопці з Азову, і ми мусимо їх виручати, тому що їх з двох сторін затиснули. Я пам'ятаю, це як було в Мар'їнці, коли вони пішли в обхід Мар'їнки і попали, якраз Азов попав на міни. Ми пішли через центральне місто. От. І ми мусили йти, тому що ми знали, що хлопці попали якраз на фугаси, попали на обстріли, ми мусимо закрити кільце, щоб їм допомогти, щоб вибити їх. А тут ти сидиш в окопі і все. Я знаю. І тебе б'ють, а ти терпиш. Ну так не можна робити. І тому, а політика, правильно ви сказали, Росії, це вона перше спостерігає. Вона раз вдарила. Ну а ми просто постояли, подивилися, пожалілись Європі, Європа нас пожаліла, ми далі сидимо в окопах. Вона нас другий раз вдарила. Ми далі на колінах зустріли своїх героїв. Порошенко пропіарився, і ми далі терпимо. Ну, так навіть по законах вулиці. Коли тебе б'ють раз, коли б'ють другий раз, потім це просто закономірність. Тому нам треба завжди давати відповідь. Просто я хотів ще спитати. Президент Порошенко, і власне на цьому тижні, він заявив, що ми здатні, Україна, самостійно дати відсіч Росії. Хлопці, це так чи ні? Він це сказав, що якщо навіть Європа нас не підтримує, ми здатні оборонятися самостійно. Що ви думаєте на цей рахунок? Якщо виходити з точки зору конфлікту на сході нашого, там ми дійсно зможемо дати їм відсіч, причому відсіч досить такий гідний, але при умові, що не буде застосована тяжка зброя, тобто літаки і т.д. Тобто я напевно він це мав на увазі, коли казав, правильно. А от ще таке в мене є питання, дивіться, от зараз оця кажуть, що от реально я чую багато хлопців, що взяти Донецьк просто реально. Реально. Це реально. Так це було реально, ще 14-му. Ні, я знаю, що це було в 14-му, я знаю, що це було. Мар'їнка, зараз я не знаю. Це реально зараз взяти Донецьк. І ще мені кажуть хлопці, що якщо взявши Донецьк, все розпадеться. То ЛНР і ДНР. Не факт, але можливо. Це таке може бути. Бояться авіації, чому? Ну дивіться, я вам скажу так, можна, я не говорю повністю, що можна повністю взяти Донецьк. Чому? Дивіться, живий приклад Авдіївка. Коли ми почали якраз брати Авдіївку і брати нові такі, от, скажімо так, просуватися далі до Донецька, що відбувалося? Їм все рівно, вони почали гатити по мирному населенню. І зараз ми настільки дійшли до того, що там зараз якраз є оця катастрофа того, що відключені від газу, від світла. І я вважаю, що потрібно повністю евакуювати тих людей, тому що там зараз майже понад 20 тисяч осіб, 2 тисячі з них – це діти. Тому в першу чергу Порошенко зараз мав би скликати цю якраз терміновану раду по тому, як евакуювати тих людей. Не возити там харчі, підтримувати їх, тому що так не можна. Тому що вони далі будуть обстріли вестись. Це просто два аспекти. Тут або вони хочуть залікувати, залякати їх, так. Або це. Але в першу чергу, якщо ти є президент, якого тебе люди обирали, і це, ти маєш подбати про безпеку тих мирних людей. Тому в першу чергу він має забезпечити повну евакуацію тих, мов того, мирного населення. Ще одне, чи це правда, хлопці, дивіться, що, що вони гатять по висотках. Вони гатять, ну які там висотки, там п'ятиповерховки в цій Авдіївці. Вони гатять по тих місцях, а наші війська стоять 5 кілометрів звідти. Значить, вони цілеспрямовано гатять по житловим районам. Ну, остання інформація була от сьогодні на обід, що розбомбили пункт обігріву, який знаходився на стадіоні, і пункт гуманітарної допомоги, який знаходився в школі. І наші війська явно в межах 2-3 кілометрів там не було. Ну, з одної сторони це логічно, вони знищують повністю всю базу підтримки, тобто, щоб люди не мали ніде обігрітися, нічого зробити. Так, як роблять терористи. Так точно. Що ви думаєте за місію ОБСЄ? От так чесно. Чути від європейського суспільства і взагалі світової спільноти, що вони за нас хвилюються і вони сильно глибоко стурбовані ситуацією, вже просто смішно. І зрозуміти, скажімо так, причини знаходження там місії ОБСЄ я, в принципі, не можу. Тому що місія ОБСЄ їздить, по-перше, тільки в день,
стріляють переважно вночі. По-друге, там, де вони їздять, не стріляють. Тобто ніякої позитивного моменту, аспекту ця їхні дії, ну, взагалі. Принаймні немає. Для України. Для України. Я маю на увазі суто з точки зору нашої. Я просто час наш добігає вже до кінця. Я просто дуже дякую, що прийшли. Я дуже хочу і бажаю, щоб наші хлопці там залишилися всі живі, щоб ті лікарі в Мечнікову вже в Дніпропетровську нарешті відпочили. Але я таки всіх гостей питаю, хлопці, у нас все буде добре чи ні? Інакше не може бути. Інакше не може бути. Я дуже дякую, що ви прийшли, і слава Україні. Героям слава. А тепер хороша новина тижня, вона є. Знаєте того такого Шуфрича товариша, який виступає по російському телебаченні? До речі, на цьому тижні він виступав і звинувачував Порошенка і всіх решта, що то ми, Україна, почала ніби війну в бойові дії в Авдіївці. Так? Ну от, якась справедливість буває. Йому спалили там маєток на Київщині. Ось так робили в 14-му і так, напевно, зробив хтось зараз. Тому що такі люди повинні бути не депутатами, а вони повинні сидіти в тюрмі або бути просто. Я бажаю всім дійсно нашим хлопцям, всім нам спокою, щоб війна закінчилась обов'язково перемогою і всього найкращого. До побачення.